Кохання – це вірність та ніжність. Обійми та пристрасть. Підтримка та затишок. Життя та майбутнє. Кохання – це найвища форма життя. Це те, що ми дихаємо на роботу кожного дня. Це самопожертва заради близької людини. Це, на мою думку, найсильніше почуття, яке долає і страх, і біль, і розчарування. Взаємне щастя і радість з найособливішою в світі людини. Кохання – це саме найпрекрасніше, що може бути в цьому світі. Кохайтеся. Любов – це Україна! Зі святом! Бригада Буревій!